На Львівщину в четвер завітає президент України. Петро Порошенко проведе переговори з генерал-губернатором Канади Жюлі Пайет. Також гаранти з робочим візитом відвідає Міжнародний центр миротворчості та безпеки, де в рамках канадської місії готують українських військовослужбовців. Тож львівським водіям потрібно готуватися до заторів. Адже у місті з нагоди приїзду першої особи країни перекриють частину вулиць. Натомість голова облдержадміністрації заявив, що під час проїзду кортежу президента вони лише ситуативно вимикатують світлофори на 15-20 хвилин. Детальніше про візит Порошенка розкажемо вже 18 січня.